Міністерство цифрової інформації оголосило про старт нової хвилі програми обміну старих ламп розжарювання на енергоощадні. При цьому уточнюється, що у програмі можуть взяти участь не лише дитячі садки, школи, профтехучилища або вищі навчальні заклади, а й спортивні та музичні школи, автошколи та будь-які інші навчальні заклади. Також обміняти лампи зможуть будь-які поліклініки та лікарні, стоматологічні клініки, лабораторії та інші медичні заклади. Враховуючи на ту обстановку, яка у нас склалася в державі, це велика допомога і зменшення навантаження на енергомережі. Ми можемо вже не відчувати, мабуть, ту потребу в електроенергії, тому що ми вже її будемо значно економити. Більшу кількість енергоспоживання – це все ж таки юридичні особи. Ми якось вдома більше економимо. Уточнюється, що освітні та медичні заклади зможуть отримати по 3 лампи на 10 квадратних метрів в аудиторіях, учительських, палатах, процедурних кімнатах, по 2 лампи на 10 квадратних метрів для місць загального користування. Перевірити інформацію щодо підприємства, прийти у розділ послуга, вибрати процедуру обмін лампочок та почати заповнювати запиту на потребу, тобто вказати площадь, калькулювати, скільки лампочок, зробити певний розрахунок в рамках ліміту вибраної кількості та типу ламп. Опять-таки, супер, що є можливість вибору типу ламп. Можна вже замовити той цоколь, який потрібно, не той, який є. Щоб відправити запит на отримання LED-лампи через Дію, потрібно авторизуватися на порталі за допомогою КЕП юридичної особи, потім перевірити інформацію щодо підприємства і перейти в розділ послуг та обрати обмін лампочок і почати заповнення запиту на потребу. Дуже велика програма – це для допомоги. Ну і тим паче, що заклади можуть скористатися такою підтримкою. Дякуємо нашому уряду. Допомоги ЄС для те, що все ж таки допомагають населенню, допомагають установам для того, щоб все ж таки вирішувати питання, а не блокувати їх якось. Після подання заяви протягом тижня представники Укрпошти зв'яжуться за вказаним номером телефону і нададуть подальші інструкції для отримання енергоощадних ламп.